Рекорд під загрозою. Літак, який здійснює рекордний переліт по території України та Польщі, несподівано застряг у Вінниці. Чому тихохід Ан-2-100 не зумів сьогодні добратися зі Львова до Запоріжжя, в якому його так чекають, знає Олександр Загородний, який вже шостий день у цьому перельоті. Львів проведжає рекордний Ан-2-100 лагідним вітерцем, але над Поділлям хмари стають важчими і нижчими. Погода псується. Пройти ближче до Хмельницького диспетчери не дозволяють, там закрита зона, працюють військові. Штурмом прокладає маршрут південніше. Зліва від нас Хмельницький. А справа це Віньковецький район, очевидно, в нас. Так. А ти знаєш, що це батьківщина нашої Алемазур? От Алемазур, Машин. Ближче до міста Бар, ось його знаменитий ставок, погода взагалі псується. Ан-2-100 кидає у різні боки, шарпає по небу. Піднятися вище пілоти не можуть. Важкі хмари щільно закрили усе небо. Ось вона, романтика малої авіації. У нас уже зараз висота менше 500 метрів, а хмарність низька притискає нас і притискає все нижче до землі. Бачите, яка тут турбулентність? Тут головне вчасно побачити ретрансляційні телевізійні вишки та облетіти їх. А це вже робота штурмана Олександра – вивести літак чітко на злітну смугу Вінницького аеродрому. Посадка з Бовтанкою, літак за рулі на стоянку – прилетіли. Пілот Сергій Тарасюк визнає, що трохи з такою погодою довелося б іти на запасний на Тернопіль. Залежить від обставин. Якщо б дуже погано, ми б не входили в хмари, а повернулись би на запасної чи в Львов. Мінімальна була 300 метрів. Техніки заправляють Ан-2-100 під зав'язку. Штурман Олександр прокладає маршрут, але прогноз погоди невтішний. У самому Запоріжжі сильний вітер. До того ж, боковий на посадці. Для Ан-2 це нельотна погода. Екіпаж залишається у Вінниці до завтра. Олександр Загородний, Спецкор, 2+2.